Непереможні хмари, гори ломились, падали, пливли в архіпелагі неозорі, а птиці линули в імлі. То вчора думка гасла в морі. Її навіки завезли все вище, вище, вище дгорі. Сереброкрилі кораблі. Добрий вечір. В ефірі передача «Поезія Київ-міста» 98 FM. Вірш, який прозвучав на початку передачі, автором його є Майк Йоганссон. Представник Харківської поетичної школи. Вірш написаний в 1920 році, а виданий в Харкові в 1930 році. Це людина, яка був один засновником в Опліте. Це представник розстріляного відродження. На початку 40-х його не стало. І вся ця інформація відома завдяки людям, які підтримують, пам'ятають і, що називається, несуть, як вогонь Прометея, нашу поезію, літературу, яка була написана в ті буремні часи, про які потім перестали згадувати в школах, в інститутах і взагалі в суспільстві. І один з таких людей зараз у мене в студії. І звати його Олександр Мимрук. Вітаю. Добрий вечір. Коротенька справочка. Журналіст, культурний критик, письменник, автор поетичної збірки «Цукровик» 17-го року, публіцистично-журналістської книжки «Олег Сенцов» 17-го року, лауреат літературної премії видавництва «Смолоскип», премії «Глиняний кіт» за найкращий поетичний дебют 17-18 року, переможець «Урба Перехрестя», «Гай Вороння» та низки інших літературних конкурсів. Окрім того, редактор електронного видання «Незалежне бюро новин» 16-го року, випусковий редактор культурного видавничого проєкту «Читомо», автор багатьох статей про урбаністику та архітектуру, ну і засновник проєкту «Конструктивізм ін Київ», і врешті-решт голова громадської організації «Читомо». Саме так. Саме так. Ну, насправді я не весь список перечитав, бо там безліч. Можливо, не обов'язково, але в такому випадку, знаєш, так ходять генерали з такими нагородами. От скажи мені, будь ласка, я читав, що ти десь в 13-14 років почав писати вірші. Ну, це були дуже спорадничі дитячі спроби. Я би сказав, що серйозно я почав вірші писати значно пізніше, але якщо взяти взагалі перші спроби, то десь так. Десь так. Тобто це можна вважати стартом твоєї поетичної, твого поетичного шляху? Ну, якщо виступи перед бабусею там, або перед мамою вважати поетичним, ну, стартом літературної чи поетичної кар'єри, то безумовно. Ну, ти писав стіл, чи ти відразу почав, відразу після мами і бабусі почав я це назагал? Писав у саморобний блокнот, ага. Звідти зачитував уже бабусі. Добре, а коли люди почули тебе? Ой, от люди якраз почули мене дуже пізно, я думаю, десь уже на початку 10-х років, тобто після того, я думаю, за років 10 після того, як я почав писати вірші. Коли я вже опинився в Києві і знайшов певні середовища, де, власне, є люди, які хочуть почути поезію. Чи це не було поштовхом для того, щоб ти почав професійно займатися цим? Ну, я би сказав, що взагалі все, чим я зараз займаюся, почалося виключно через те, що я колись почав писати вірші. Тому що всі люди, з якими я познайомився в Києві, коли сюди потрапив, усі якісь пропозиції роботи або ще щось були виключно пов'язані з тим, що вони знали, що я людина, яка пише, і в мене є певні компетенції, які можуть їм знадобитися там для реалізації різних проєктів. Ну, добре, давай я так поставлю питання. Як поетові зараз пишеться в такі часи? От ти зараз перебуваєш в Києві. Ти був в Києві під час гарячої фази? Ні, я не був в Києві. Я ще до того виїхав. Я думав, що я повернуся в Київ до вихідних. Я 22 числа поїхав до мами в Благовіщенське, в Кіровоградську область. Думав, що на вихідних повернуся, але натомість я там просидів місяця три, я думаю, доки з'явилась можливість, власне, повернутися. От дивись, ти розпочав, в якому році ти приїхав в Київ і розпочав свою професійну діяльність і роботу? В Київ я приїхав в 2013 році, якраз на Майдан.
От почався Майдан, там Мустафа Найєм і там ще якісь люди, сотні людей вийшли на Майдан. Був дощ, я пам'ятаю, якраз в ці дні я прибув у Київ і теж туди до них приєднався. І з того часу, власне, і почалося моє якесь вливання в різні довкола літературні кола в Києві, знайомство з новими людьми і все інше. Ну і за цим потягнулася і, скажімо так, і літературна практика, і взагалі якесь моє нове життя, нова сторінка мого життя. Ну, я правильно розумію, що саме з 2016 року, коли ти став редактором видання «Незалежне бюро новин», правильно? Так, ну ні, я до того працював також і журналістом, як фрілансер, угу. Але також в мене ще була постійна робота в колекторській компанії, про що я вже згадував перед ефіром. Ну, розкажи коротенько про це. Ні, ну... Який досвід, який життєвий досвід тобі надала ця робота? Цей досвід дуже прокачав мою стресостійкість, тому що я сварився з дуже великою кількістю людей в день. І я людина інтровертна, я не звик до таких досвідів. Але будь-який досвід, він тебе чогось вчить, щось тобі нове показує. І зрештою, я не можу сказати, що це був час, який я витратив... Ну, без користі для себе. Я би сказав, що це теж було корисно. І зрештою показало мені якісь сфери життя, в які мені, мабуть, йти не варто. І тільки ще більше підштовхувало мене до того, щоб намагатися займатися чимось, що пов'язане з культурою або мистецтвом. Скажи мені, ти приїхав в Київ в 13-му році, почав працювати журналістом і достатньо стрімко дійшов до такого впевненого рівня в соціальному плані. От той Сашко і цей Олександр, вони сильно різняться між собою? Я думаю, радикально. Радикально різняться, тому що, знаєте, побут, люди, з якими ти спілкуєшся, якісь соціальні структури, з якими ти взаємодієш, вони напряму впливають на твою свідомість, на твій характер, на твої якісь паттерни поведінки. І мені здається, що... До того, як я, власне, зайнявся активно літературою, я був в якомусь такому стазисі. Це якийсь такий період життя, коли я ніяк не міг визначитися, чим я хочу взагалі в житті займатися. І нарешті я визначився і побачив для себе якийсь шлях. І знає, це як картинка, яка склалася просто на моїх очах. І я можу сказати, що це змінило мене, ну, досить серйозно, досить радикально. Тим більше, коли я думаю про те, як країна мінялася, в мене завжди оце відчуття того, що моє життя синхронізоване із історичними подіями в країні. Фактично. Тому що ця революція 13-14 року так само стала революцією в моєму житті. І змінилася країна, і змінилося моє життя. І важко зрозуміти, що було перше, курка чи яйце. Слухай, ну ти народився, майже там 2 роки ти вже жив, і Україна знову стала незалежною. Так, тому так, ти так. Майже можеш рахувати незалежність разом зі своїм віком. Ну, майже так. Правда, в мене все одно свідоцтво про народження є герб радянський. Ну. Так, і я все-таки трошки старіший за незалежну країну. Ну, добре. Давай послухаємо вірш. І, напевно, все ж таки з твоєї першої збірки «Цукровик». Дещо я читав, але все не зміг просто, тому що не було часу. Річ у тому, що ця збірка, вона, її вже зараз важко знайти, тому що вона вже скрізь продалася. Ну, я знаю, що в тебе десь 10 примірників ще вдома є. Десь так, десь мають бути захованими там на чорний день. З карантину ще не забрали? Ще не забрали, але... Все може бути. Отже, вірш. Є міста дуже старі. Такі старі, що мають у своїх тілах церкви, костьоли, синагоги. Деякі навіть мають ратуші і кам'яні будинки. Такими містами приємно гуляти влітку, коли дерева плодоносять кольором, і округла стихлість дня розбивається об вулиці пам'яті. У моєму місті все по-іншому. Там немає храмів і бруку, але є такі ж дерева, що спадають плодами на бетон. Він стає червоним, рожевим, помаранчевим. Його рани запікаються дуже швидко, зі швидкістю світла. Тут немає Божої домівки, і тому наш Бог ширяє навколо нас, осідлавши вітри та пташині зграї, вселившись у пшеничні поля та елеватори, доторкнувшись до кожного саду і парку, у глибині яких вчорашні діти вивчали любов. Йому ніколи не стане холодно,
адже тіла наші не знають холоду. Розжарені серця мешканців цього міста підігрівають літо, віддаляючи полюси на безпечні відстані. Та останнім часом все більше тривожних новин. Ринками і школами ходять чутки про велике будівництво. І саме тому до автовокзалу під старі акації навезли червоної цегли. Схоже, що нашому Богу влаштують пастку, затишну тюрму під верхами золотої пластмаси. Це крутий вірш, я його читав, і у мене питання таке. От в твоєму місті, де нема бруку, ти тоді поїхав з Благовещенська коли? В 12-13 році, так, правильно? Так, в 12-му. От ти повертався до гарячого періоду, там, певно, ти і до того повертався, до батьків. А тебе впізнають на вулицях? Чи знають щось більше про тебе в твоєму місті, про яке ти говориш, там нема що робити, там нема культурного життя? Ну, дехто знає, звичайно, дехто знає. Тому що, як виявилося, дехто, наприклад, з моїх однокласників стали вчителями, які навчають дітей, власне, і в Благовіщенському, і в довколишніх селах. І вони, наприклад, на моє здивування, як виявилося, згадують про мене, коли вивчають авторів рідного краю чи поетів рідного краю, щось таке. І про мене там згадують, звичайно. Але в цілому, ну, я б не сказав, що щось дуже сильно змінилося. Тоді таке питання, виходячи з останнього твого речення, чи ти не вважаєш, що поет повинен сам себе, модне слово, розкручувати? Загалом, в таких, скажімо так, культурах повноцінних, культурах розвинутих економік, є спеціальні люди, які цим займаються. Це літературні агенти, літературні цілі агенції, менеджери, які стоять за авторами і беруть на себе, власне, оцю всю, скажімо так, закулісну роботу, яка пов'язана. Така рутіна. Звичайно, це нічим не відрізняється від менеджерів, які працюють у музичній індустрії або працюють в кіно чи в будь-якій іншій галузі культури. Абсолютно. Але оскільки в Україні не так багато грошей в галузі, скажімо так, так, книговидання і все, що пов'язано з літературою, це не дуже велика масова галузь, то дійсно багатьом авторам доводиться займатися активною самопромоцією. І це така вже боротьба, знаєте, часом прямо на виживання, тому що велика кількість хороших авторів не вміють цього робити, не мають певних... Більшість не вміють. Ну, так, можливо, і більшість. І... Але оті одиниці, в яких талант збігається із оцією... із талантом просувати себе, то вони часом дуже великих, хороших, позитивних результатів досягають. Інша справа, що дехто навіть і безталанний, але при цьому із скілом просування себе, він теж може досягти великого успіху. Ну, і такі люди теж потрібні, скажімо, індустрії. Ну, звичайно, тому що будь-який рух, він, ну, будь-яка маса, вона, рухлива маса, вона, скажімо так, виробляє певну цю потенційну енергію, яка потім може із кількості перерости у певну якість, тому це теж важливо. Ну, а щодо вислову Вані Крюгера про те, що поет має тільки писати? Ну, він правий, але Крюгер просто в цьому плані ідеаліст. Він мислить ідеальними категоріями, такими платонівськими. Наша реальність, на жаль, дуже сильно відрізняється від цих ідеалізованих уявлень про те, як має бути, і тому нам часто доводиться адаптуватися. Хтось може назвати це конформізмом, але, знаєте, ну... будь-які, скажімо так, процеси життєдіяльності, навіть те, що ми живемо не в печері, а там дозволяємо собі, наприклад, жити у квартирі з опаленням і обурюємось, коли це опалення відключається, теж певна форма конформізму, тому що ми не первісні люди, і ми живемо в цивілізації, нам треба якось з нею взаємодіяти. І часом це означає не тільки писати, часом це ще означає здійснювати якусь роботу довкола цього писання. Ну, за моїм досвідом, я бачу, що написання тексту або створення якогось творчого продукту – це насправді от та сама верхівка айсбергу. Основна, ну, це... робота робиться під водою. Основна, як сказати, основна?
Тут все залежить від того, на що ми націлюємося. Якщо ми націлюємося на те, щоб текст спродукувати, щоб просто створити якийсь, скажімо так, культурний контент для вічності, щоб він просто існував, то, можливо, достатньо просто цей текст створити. Якщо ми хочемо, щоб цей текст мав певний вплив, щоб про нього дізналися люди, то, звичайно, так, це велика додаткова робота. І з іншого боку, я теж не можу недооцінювати саме цей процес писання, тому що можна, наприклад, довго говорити там про графоманів, які багато щось пишуть, і нібито їхні тексти нічого не важать. Але сам талант, саме уміння просто продукувати велику кількість тексту, це теж не кожному дано. Ну, звісно. Дехто вичавлює себе порядку, і йому дається це дуже важко. Дивлячись, чим ти займаєшся. Якщо ти займаєшся складанням рим, це одна річ, а якщо ти пишеш вірші, ну тут вже треба шукати душу, що називається. Можна так сформулювати. Можна і так. Зараз військова ситуація, у нас війна, вона хоч і триває 8 років, але перші 8 років більшість населення України не так відчувала на собі вплив її. І ось 24 лютого всі, без винятку, всі відчули, що це таке – війна. Зараз звільняються певні території на Сході, які, на мою думку, і так були фактично поза проукраїнською інформаційною хвилою, навіть і всі ці 20 років. Що робити зараз вчителям, які будуть навчати українській літературі, українській мові, поезії і взагалі нашому фундаменту, нашій традиції, і в тому числі поетичній, адже не будуть вони дійсно відразу звертатись до сучасних поетичних форм українських, це, можливо, трохи складнувато. Люди вимагають і потребують якоїсь класики, якоїсь залізобетонного фундаменту, а класика такою і є. От на початку я Йогансена читав вірш, от він, в принципі, частка того фундаменту. От що ти скажеш, що робити вчителям в школах? Ну, я взагалі вважаю, що від того, яким чином вчителі викладають матеріал у школі, можна сказати, залежить 80% успіху того, яке ставлення у дітей потім буде до цього матеріалу. Тому що, ну, можна довго говорити про шкільну програму і про зміни, які в неї вносяться, але просто ці якісь дуже радянські традиції викладу матеріалу, які, скажімо так, форма залишилася радянською, але вона стала такою патріотичною, національною. Шароварною. Як поет Юрій Тарнавський називав от поетів-шістдесятників нацреалізмом. Тобто є соцреалісти, а є нацреалісти, які, по суті, пишуть таку ж саму поезію, але національно спрямовану, з тим ж самим інструментом. Так само і з викладанням, власне. Тобто є оця радянська школа викладання, яка певною мірою трансформувалася в часи незалежності, але той спадок старий не полишила. І вона просто стала, скажімо так, національно-радянською. Як Українська Радянська Республіка була, так само зараз українське радянське викладання. І мені здається, що велика надія є на нових викладачів, нових вчителів молодшого покоління, які літературу знають і можуть якось канон української літератури, який зараз дуже активно переглядається, цікаво інтерпретувати і доносити учням. Тобто мені здається, що тут є певна якась саме структурна помилка у фундаменті оцього принципу викладання цієї літератури. Добре, от давай візьмемо твою роботу, пов'язану з періодикою. Розкажи коротенько про журнали, про газети, які ви збираєте по всьому світу, наскільки я розумію. Цей проект вже, можна сказати, закінчився. Ми його робили 2 роки. Так. Це був проект, який називався «Екземпляри 20». Його робила наша команда «Читомо» на кошти Українського культурного фонду. Він був присвячений літературно-мистецькій періодиці 20-го століття. Тобто це були журнали, газети, які виходили протягом усього 20-го століття і зачіпали різні сфери культурного життя. Починаючи. Українською мовою? Звичайно, тільки українською мовою. Тобто це були видання діаспор наших? Ні, не тільки діаспори. Там є і діаспора, там є радянські видання. Там є видання першого десятиліття незалежності України.
В нас, до речі, була дискусія, чи можемо ми долучати російськомовні видання, які видавалися в радянський період. Вони ніби українські, але важко визначити їхню насправді національну приналежність. Тому ми все-таки сконцентрувалися на україномовних. Звісно, ми не охопили все на світі, але ми намагалися дати певний зріз того, що відбувалося в різних сферах культури. От говорячи про це, саме про це, мені цікаво, який висновок ви зробили з командою, адже перед вами був от той самий зріз думки українства зі всього світу. І мені здається, що це більш... те, що називається «своя сорочка ближче до тіла», це не ті нібито радянські українці, тобто росіяни, які приїхали сюди, да, і мали паспорт український, і писали російською, говорили російською від імені українського народу, а це саме той український народ, який поїхав по всьому світу. От ви помітили певну думку тих часів українства по всьому світу? Річ у тому, що от після розгрому, скажімо так, української культурної автономії там в 20-х, початку 30-х років, коли сталося, власне, розстрільне відродження, а потім і відбулася Друга світова війна, і велика кількість українців, зрештою, потрапила на Захід або через табори ДП по європейських країнах, або далі десь за океан в Канаду і США. Все це покоління, воно з одного боку пронесло знання про цю культуру 20-х, яка була невідомою підрадянській Україні після Другої світової війни. Абсолютно невідома. Зовсім невідомою. А з іншого боку, все-таки в тій же їхній періодиці, в їхніх культурних процесах відчувається певне спрямування на збереження і консерватизм. Що з одного боку можна зрозуміти, тому що народ, який відривається від своєї землі, намагається зберегти хоч частку цієї культури. Тим більше, коли ти розумієш, що твоя країна в окупації, ти не знаєш, чи ця культура, в принципі, виживе, ти маєш хоч щось залишити. З одного боку, а з іншого боку, це все-таки заважало певною мірою їм повноцінно розвиватися. Тому що законсервована культура. Так, вони жили в певній резервації в цих країнах, вони перечитували Шевченка, перевидавали класику постійно, вони намагалися плекати якесь нове покоління, яке підхопило цю лінію і якось розвивало. Але цього довго не відбувалося, аж доки там уже не виросло новіше покоління людей, які були або дітьми, коли вони виїхали з України, або вони вже народилися там, і там справді з'явилася дуже цікава поезія, наприклад, проза. І у мене таке відчуття, що післявоєнний літературний, взагалі культурний процес певною мірою синхронізований як в еміграції, так і під радянській Україні. Тому що з одного боку і там був консерватизм, а з іншого боку, і в підрадянській Україні був консерватизм. Просто джерела цього консерватизму, вони походили, вони були різними. Тому що от у нас є, наприклад, шістдесятники, які просто не знали про те, що відбувалося у 20-х, 30-х. Вони не продовжували цю традицію, вони зразу орієнтувалися на оцю революціонерів, соціалістів, так званих, там, на Шевченка, Лесі Українку і Франка. І вони якось підхопили цей прапор. І пропустили дуже важливий сучасний модерний період української культури. А на еміграції вони ніби цей період склали у певну шухлядку і так само намагалися творити щось таке традиційне, тому що дуже переживали, власне, за збереження цієї традиції. У 18-19 роках ти, як представник ЧИТОМО, займався інформаційною підтримкою української делегації на Франкфуртському книжковому ярмарку. Так? Було? Так, так. Було. От зараз багато людей за кордоном наших, які ще не повернулись, які поки не повернуться, а дехто взагалі не хоче повертатись. Але все одно вони всі вимагають і потребують частки української культури, своєї традиції, до якої вони звикли, з якої вони росли і яку осягнули як свою дехто. Може, не різ українською традицією, але осягнув і прийняв. Давно прийняв. І я точно знаю, що там немає українських книжок. Туди, я кажу про Західну, Центральну Європу, туди не їздять українські письменники. А громади вимагають. Можливо, поодинокі випадки є, про які ти знаєш, тому що ти ближче крутишся в цьому колі. Я тобі кажу з боку діаспор Центральної і Західної Європи. Я спілкуюсь з друзями, я спілкуюсь з рідними, я спілкуюсь з багатьма по різних країнах Європи. І у всіх одне і те ж саме питання.
По-перше, мені навпаки здається, що якраз в Центральній і Східній Європі українські автори, якщо є якісь такі, про яких хтось знає в цих країнах, то це якраз Центральна і Східна Європа. Тому що... Ну, я кажу про наші діаспори і наших за кордоном. Саме вони вам потребують цього. Я розумію. Але от зараз, наприклад, багато чого почало мінятися. Я бачу дуже велику кількість ініціатив закордонних, пов'язаних із друком книжок, із організацією українських бібліотек, із певним волонтерським рухом, націлений на збирання і розповсюдження українських книжок, тому що українські громади, зрозуміло, зараз дуже збільшуються, і вони теж потребують певного культурного продукту. І найцікавіше, що в цьому процесі зараз задіяні не лише, скажімо так, ентузіасти, які хочуть якось подарувати цю культуру цим людям, які від неї відірвані, а також і державні органи, наприклад, от в Польщі багато різних таких є ініціатив, коли... Державні органи інших країн? Так, коли Міністерство культури виділяють бюджети на те, щоб, наприклад, там в Польщі друкувати українські книжки для дітей. Велика кількість українських видавниць через наступ не мають змоги друкувати свої книжки в Україні. Як відомо, дуже велика частка книжок в Харкові друкувалася, зараз там з цим великі проблеми. Так. І декому доводиться за кордон виносити ці виробництва. І, звісно, це певною мірою спрощує, скажімо так, логістичне розповсюдження цього всього за кордоном. І вони друкують там книжки і навіть беруть певні гранти, беруть участь в грантових програмах і розповсюджують ці книжки серед біженців так званих, серед українських діаспор за кордоном. Тому раніше так, можливо, цього не було так багато, але зараз через цю війну, через те, що українців так багато за кордоном, книжок теж стає більше. Часом буваєш, дивуєшся, коли дивишся, там, скільки книжок там в Литві видруковують, або там ще в різних країнах, які, здавалося б, ніхто особливо і не просив їх цього робити, але вони самі, вони переймаються тим, щоб ці люди почували себе комфортно в їхніх країнах. Ну, зрозуміло, що це можна знайти на Читомо, так, на сайті Читомо. Читомо постійно публікує новини не лише про український літературний процес всередині України, але також і про те, що відбувається в світі, особливо зараз. Тим більше ми запустили англомовну версію сайту, і ми зараз дуже детально документуємо культурну катастрофу в Україні, те, скільки тут знищується і спадку культурного, скільки знищується шкіл, як тут порушується навчальний процес. Для того, щоб це ретранслювати назовні, щоб світ знав, що відбувається в Україні. І так само ми говоримо про те, що відбувається зараз за кордоном і які культурні процеси відбуваються за кордоном, пов'язані з нашими біженцями або діаспорами. У тебе щось писалось ці 24 лютого? Ні, не писалось. І не хотілось просто? Чи не було часу? Річ в тому, що в мене була дуже довга перерва написання. Угу. Не знаю, десь із 17-18 року. Були певні спорадничі спалахи, коли я щось починав писати, але не було такого, щоб я системно постійно писав. А коли почався цей наступ, то не знаю, я нічого не писав нового, але разом з тим багато якихось моїх старіших текстів. Мені здалося, що вони набрали нової актуальності, якої вони не мали раніше. Редагував? Трошки редагував, але не сильно. Особливо ті речі, які пов'язані якось з темою війни, вони раніше здавалися певною мірою якимись симуляційними такими трошки, коли ти намагаєшся написати щось про війну, але насправді ця війна, от скажімо так, ти її не відчув, там емпірично на собі не відчув. А тут якось таке було враження, що ти ніби по-новому це все написав. Слова набулися реальністю. Так, хоча насправді це було написано там в якомусь 18-му році. Почитаєш? Почитаю, звісно. Це от, до речі, цікавий вірш. Я його написав якраз в 18-му році, коли мені мама розказала історію про те, що коли я народжувався, то у пологовому будинку була тільки одна дівчинка і всі хлопці. І вони тоді жартували, що, мабуть, буде війна, якщо так. І це було ніби як смішно, але мене ця історія вразила. Я подумав, що якраз так і виявилося, що десь приблизно на моє покоління припала війна, а ми жили в цьому якомусь такому світі
постійного миру, і коли ми говорили про війну, ми завжди мали на увазі, не знаю, Другу світову, наприклад, війну, оці всі перепрошиття оцих усіх слів, типу там окупація, колаборант і всі ці речі, тепер вони втратили свою цю сакральну прив'язку до Другої світової. До Другої абсолютно втратили. Це тепер інша історія. Міф, тепер конотація слова війна, вона однозначно асоціюється саме з цією війною. Так. І ми думали, що такого ніколи не станеться. Ми жили у цьому поствоєнному, пострадянському світі і здавалося, що це кінець історії. А насправді війна прийшла і до нас. І от після цієї історії я написав тоді вірш такий під цим враженням. Чого так багато хлопців? Лише одна дівчинка на весь пологовий. Мабуть, буде війна, сміються вони. І ти підхоплюєш, хоча також хотіла дівчинку. А тут ще один хлопець, блідий і худий, із зап'ястями-сірниками, рибою дихає переляканою, викинутою з води. І зовсім не ясно, наскільки його вистачить. І зовсім не зрозуміти, чи буде із нього воїн. Скло врізається у шкіру холодного березня. Жінки лють сльози над відрізаною пуповиною. Хто ж заспокоїть їх, матерів-ампутанток? Віднині усе по-справжньому. Вони втратили найважливішу частину плоті, але ще не знають, яку втратить він, упавши обличчям у землю, згадуючи першу колискову. Спи, дитино, засинай, відпливай в далекий край рибкою сріблястою, попід лід і понад гай птахом яструбом ширяй, пролети над хмарою. Розжену усі дощі, лиш би легше було йти стежкою весняною. Як заб'єшся, не біда, пригорну до живота, рану вкрию раною. Це який рік? Це 18-й рік. 18. Зараз цей вірш якось звучить з новою силою, як на мене, і мені було несподівано, що мені довелося настільки часто до нього повертатися думками в останні півроку. Ну так, да, отак написав в 17-му році, і в 22-му. Ну, але, власне, це також нагадування про те, що війна вона не почалася ось півроку тому, вона почалася давно, вона вже 8 років триває, і взагалі тема війни. От я перед тим говорив про це розділення життя на, там, на два періоди, наприклад, до 13-го року і після 13-го. От, власне, можна сказати, що в цій новій моїй реальності війна була присутня завжди, з 14-го року і до сьогодні. Ми говорили з тобою про те, що зараз багато випускається за кордоном за допомогою іноземних, фактично, інвестицій, українська література. Будь то проза чи поезія. А що з приводу української держави? Українська держава, знаєте, от перед тим, як почався наступ, власне, складалося таке враження, що ми йдемо в якомусь правильному дуже напрямку, тому що у нас були структури певні, у нас був Український культурний фонд, у нас там є центр Довженка, у нас є вся ця інфраструктура культурна, яка певною мірою штовхала і українську літературу, і взагалі українську культуру за кордон до того, щоб якось підсвічувати у світі. І ми постійно на Читомо писали про те, як Україна черговий раз бере участь із національним стендом у якійсь великій книжковій виставці або якомусь книжковому фестивалі. І здавалося, що Україна нарешті все більше і більше присутня. Але коли почався наступ, то це означало також і певну зміну у пріоритизації фінансування державного. І тому, наприклад, проекти Українського культурного фонду були заморожені надовго. Якісь інші грантові програми, можливості теж поставилися на паузу. І українській культурі довелося пережити дуже складний момент цього початку наступу. Зараз мені здається, що українська держава не дуже активно займається просуванням української літератури там чи культури за кордоном, але на це є певні об'єктивні причини, і ми розуміємо, згоден, які це причини. Тому мені здається, що навіть у культурної спільноти немає аж якогось особливого обурення тим, що там українська держава не дуже до цього долучається. Ну, скажімо так, спільнота культурна, вона ніколи не покладала особливих надій на те, що оце і проблема. Українська держава буде цим займатися, оце, а зараз ні більше не покладає. Ну, от дивись. Не покладає. А що з приводу пропаганди? Поети
Принаймні до 20-го століття, до середини, майже до кінця 20-го століття, поети активно брали участь і роль відігравали в державній пропаганді. В будь-якій країні. Без виключення. Сьогодні Україна дуже актуально і необхідно мати в обоймі пропаганди літературних героїв наших. Що ти думаєш з цього приводу? Ну, чи це працює зараз? Чи є ця пропаганда за допомогою поетів та письменників? З одного боку, ну, можна просто подивитися, чого так було раніше, чого поети були такими важливими, скажімо, на початку ХХ століття. Тому що початок ХХ століття – це період до масових комунікацій. Були певні ЗМІ, були журнали, були газети, але телебачення не було настільки розвинутим. Радіо було в зачатковому стані, інтернету взагалі не було. Тобто це навіть не конкуренція з боку інших форм медіа, а я би сказав, скажімо так, оперативність і доступність нових ЗМІ, вона великою мірою нівелювала ефект пропагандистський і взагалі комунікаційний поезії, мистецтва як такого. Тому що у нас з'явилася так звана поп-культура, яка просто невід'ємно пов'язана саме із масовими комунікаціями. І поезія, і ще якісь там інші різновиди мистецтва, вони перестали відігравати оці функції. І функції пропаганди, і функції певних там формування певних меседжів для масової аудиторії. Це з одного боку. Тобто воно витіснилось на периферію. А з іншого боку, у нас все одно от зараз залишилися певні, скажімо так, рок-зірки літератури. Так. Той же там Жадан, який на своїй популярності збирає великі гроші для армії, який, до думки якого прислухаються у, скажімо так, у масовій свідомості, у масовий споживач. І я пам'ятаю, як ми у 2018 році робили всеукраїнське опитування щодо читацьких уподобань українців. І там був рейтинг найупізнаваніших письменників, яких знають люди. То Сергій Жадан там був на другому місці. А перший? А на першому була Ліна Василівна Костенко. Людина, яка навіть безсумнівно публічно ніде не виступає, не з'являється. Вона недавно з'явилася, отримала орден від французів. Ну, оцього достатньо ще на 5 років вперед. Так, так. Тобто її символічний капітал настільки високий, що вона може не паритися цими всіми речами. І отакі рок-зірки, яких реально знають усі, вони дійсно можуть щось зробити. Але більшість літератури дійсно, ну, вона мало впізнавана, це просто певна ніша. Люди мають прям цікавитися літературою для того, щоб знати цих авторів, для того, щоб ці автори мали на цих людей певний вплив. А так, на загал, люди, ну, вони дивляться блогерів, вони читають їх, і мені здається, що є певні персонажі, наприклад, із Фейсбука, які просто пишуть якісь гострі пости, вони набагато впливовіші, ніж будь-які письменники в Україні. Так, але вони це такі метелики. Вони зникають дуже швидко. Вони зникають, але це певна ознака сучасності, коли у нас є от шалене прискорення оцих інформаційних потоків, кліпове мислення, контент, який розрахований на те, що ти будеш концентрувати увагу на ньому не більше 20-30 секунд. Так. Тобто це дуже добре в цю схему лягає, і не дивно, що ці меседжі якраз до людей дуже добре доходять. Література, навіть, ну, поезія, так, це теж певною мірою короткий контент, звичайно. Але в цілому література, там, наприклад, великі статті навіть, якісь довжелезні на 15 тисяч знаків, це все-таки повільний контент. Він вимагає концентрації, він вимагає розуміння, і в багатьох людей просто немає цього ресурсу. А ти не вважаєш, що це, я не хочу сказати неправильно, це інше. Інше не може бути добрим чи поганим, це інше. Я маю на увазі ставлення нового покоління до сприйняття інформації. От то, що ти згадував, 20-30 секунд, ця кліповість і подібне, те, що вони, зараз закінчу, не можуть сконцентруватися, те, що читати вірш, це треба вміти думати. Ну, вірш, він теж короткий, так, але часто вірш, він вимагає певної рефлексії. Тобто ти маєш це, будь-яка література художня, вона вимагає певної рефлексії, навіть дискусії довкола того, що там написано. Адже саме в цій дискусії, в цьому обдумуванні, власне, вона набуває якогось сенсу. От є люди, які часто говорять, що вони читають тільки нонфікшн, тому що художня література їм нічого в житті не дає. А там, ну, в документальній літературі, скажімо так, вони можуть отримати якийсь певний
опанувати певні навички або дізнатися про щось реальне. Оскільки тобто, там реальний досвід людства. Так, так, реальний досвід. Вони не сприймають художню літературу як теж певний інструмент пізнання дійсності, але просто він більш зав'язаний на персоніфікований емоційний досвід. І це ж ніби як проживання чиєгось життя замість цієї людини. Там бувають такі досвіди, які ти просто ніколи не отримаєш в своєму житті. Або, наприклад, такі, які ти б не хотів би в своєму житті отримати, але тобі цікаво, як це і що це взагалі. І художня література, яка часом і дає отакий досвід персоніфікований, і піднімає певні питання, спонукає до певних обговорень, вона також важлива. І в багатьох людей просто немає розуміння цього. А з іншого боку, вони просто не готові, власне, своїм аналітичним апаратом потім опрацьовувати прочитане. Чи не повинно суспільство і представники літератури виховувати щось високе в подібних людях, які не можуть сконцентруватись? Ну, я би просто утримувався від слова «високе». Тому що, коли ми починаємо розділяти літературу і будь-яку культуру на якусь високу, як от кажуть, література високої полиці, або жанрова література, умовно скажемо, там якесь фентезі, детективи і таке інше, є просто люди, які, наприклад, читають виключно там детективи. Так. Тому що їм подобаються якісь карколомні, непередбачувані, заплутані сюжети. А є, наприклад, люди, які читають оцю, власне, літературу високої полиці, тому що вони шукають якоїсь доданої вартості, окрім, власне, споживання самого тексту і оцього ескапізму, який зашитий в цей текст. Але мені здається, зараз світ, враховуючи наявність масових комунікацій, враховуючи, власне, це кліпове мислення і те, наскільки різні мистецькі і медійні форми переплітаються між собою, мені здається, що оці високе і оце масове також треба поєднувати певною мірою. Тобто там має бути і, ну, в сучасній культурі має бути і елемент масовості, і елемент чогось вищого. От як говорили, що в 20 столітті ніби, скажімо так, постмодерністи, вони ніби цей розрив подолали певною мірою, тому що вони писали щось таке, що дуже схоже на масову літературу, але воно також давало певний простір для рефлексії, інтерпретації якоїсь, власне, і таке інше. А зараз ми чогось часто повертаємося до цього якогось розділення. Просто коли ми робимо таке розділення, то ми певною мірою людей на різні полички розставляємо. Ну, а це якось не дуже гуманно з нашої точки. Окей, я просто дослухав твою думку, але хотів сказати, приберемо високу полицю і, скажімо, люди, які вміють торкатися матриці, чи не повинні вони показувати шлях іншим, які не вміють? Безперечно, безперечно повинні. Я думаю, що якраз от, згадуючи вже про авторів рок-зірок оцих українських, вони можуть бути тим вікном, власне, в щось більше, в занурення, в певну літературу, тому що ти ж завжди... Люди не читають авторів різних виключно через те, що вони побачили це на полиці десь. Угу. Вони дуже часто читають або за рекомендаціями когось, так, кому вони довіряють, або коли вони бачать певні зв'язки між авторами. Тобто, якщо ти прочитав, умовно скажемо, Ірванця, угу, і ти починаєш цікавитися біографією Ірванця і дізнаєшся про літературну групу Бубабу, то ти автоматично дізнаєшся про Неборака і Андруховича. Ти починаєш читати Неборака Андруховича, а там ти там дізнаєшся про Антонича, наприклад, через Андруховича. І так ця... Це мій шлях. Бач, як я вгадав. Один в один. І воно тягнеться одне за одним, і ти оце мережево української культури все опроявлюєш, і потім ця вся паутина вже тебе огортає, і це стає твоєю культурною сферою. І саме так воно працює. Я не думаю, що ми можемо, скажімо так, сказати, читайте цих, а потім прочитайте ще цих. Так воно не буде працювати. Я просив тебе перед передачею, перед ефіром приготувати вірш якогось улюбленого твого поета, або найактуальніший на сьогодення для тебе вірш. Є такий? Я хочу прочитати вірш Атили Могильного. Це, власне, київський поет, який писав про Київ. У нього було дві збірки. І він писав у 80-х, здебільшого роках. Вже його давно нема з нами. Просто цікаво, що це було написано у 80-х. А зараз оцей конкретний його вірш набирає вже якоїсь, другий раз набирає актуальності. Спершу він був актуальний, коли Майдан почався, і другий раз він став актуальним знову, коли почався наступ оцей 24 числа.
Шепіт снігу, що падає, і сумний шепіт тихих розмов про тих, що затялися стояти на своєму до останку, бо знали, що у Чоколівки є лише одна надія – байдужі очі колишніх кулеметників. І в цьому крихкому сяйві зими приходять слова про те, що в підмурках нашої історії незліченні окупації, війни і холодна затятість киян, приречених ставати першими на шляху. Олександр Мумрук в передачі «Поезія Київ-міста» 98 FM. На все добре.